Вашій увазі представляємо гральний набір 3 в 1 Ladder Fig від Renzo Romagnoli. Ексклюзивний комплект італійського виробництва вміщує в себе одні з найпопулярніших настільних ігор – шахи, доміно та покер. Для виготовлення набору використані найкращі матеріали – міцне дерево та чорна шкіра під крокодила. Виріб характеризується не лише міцністю та довговічністю, але й своєю функціональністю. Приємна на дотик поверхня та зручне геометричне проєктування точно не залишать байдужим навіть найвибагливіших поціновувачів настільних ігор. У комплект входять дерев'яні шахові фігурки, доміно, дама, фішки з номіналом, дві покерні колоди та гральні кістки. Високоякісний набір стане чудовим подарунком для найближчих вам людей. Поспішайте придбати гральний комплект в інтернет-магазині подарунків «Фама».